414-й окремий полк «Птахи Мадяра» оголошує збір на виробництво протитанкових ПТМ-3. За допомогою нічних дронів скидають на ворожу техніку та спрацьовує за магнітним принципом. Ці протитанкові засоби розподіляють між 60 бригадами ЗСУ, що здійснюють активне мінування. Варто зазначити, що ці засоби у підрозділі виготовляють власноруч, а собівартість одного вартує $50. Наразі підрозділ «Птахи Мадяра» оголошує збір на суму 43 мільйони гривень на 20 тисяч протитанкових ПТМ-3. Це найкращий з існуючих засобів отримування стримування механізованих штурмових дій ворога, обмеження логістики, ротації особового складу хробаків та евакуації. А це електронний засіб, котрим забезпечується цей боєприпас для тривалої боєздатності. Ця міна не виробляється в Україні, адже є старим радянським зірцем. Використавши всі існуючі залишки, ми тривало виробляємо її власноручно. Я оголошую великий збір. Сьогодні 13 жовтня, рівно 4 місяці з моменту, як ми оголошували попередній збір. І закликаю підтримати той збір, максимально поширити ту інформацію. Ще раз наголошую, ніяких позапланових зборів. Нас нема в ніякому тіктоці, нас нема в твіттері. Ми не звертаємося у приватних зверненнях, повідомленнях чи ще якийсь альтернативний спосіб, надаючи якісь додаткові номери карток. Єдині діючі реквізити завжди розміщені на нашій єдиній основній сторінці у Телеграмі з назвою «Мадяр» та у Фейсбуці.